В Україні у північ, в ефірі «Мови Цінтер» і я, Анастасія Даугали, підсумуємо основні події доби 24 жовтня. Але спочатку актуальна інформація. Сигнал повітряної тривоги пролунав у столиці та низці областей. Окупанти запустили шахеди. Перші зайшли через Сумщину. Наразі кілька груп на Чернігівщині рухаються у напрямку Києва. Інші – з Запоріжжя на Дніпро. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо перебувати у безпечних місцях. Перші підрозділи військовиків КНДР уже прибули у зону бойових дій російсько-української війни. Їхню появу зафіксували у Курській області Росії. Про таке повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. За даними ГУР, чисельність надісланих Пхеньяном бійців наразі становить близько 12 тисяч. Серед них 500 офіцерів. Комплектують їх амуніцією, постіллю, зимовим одягом, взуттям та гігієнічними засобами. Кожному солдату щомісячно виділятимуть 50 метрів туалетного паперу та 300 грамів мила, зазначають в ГУР. 157 бойових зіткнень за добу по всій лінії фронту. Близько півсотні атак окупанти здійснили на Курахівському та Лиманському напрямках. На Краматорському продовжують тиснути поблизу Часового Яру та Передтеченого. На Сіверському – неподалік Виїмки. На Харківському противник 8 разів намарно штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська та Стариці. Найбільше боїв зафіксовано на Покровському рубежі – 43. Найзапекліші бої точаться за містечко Селидове. Воно має стратегічне значення для подальшої оборони Покровська та Курахового. Якщо ворогу вдасться закріпитися, захищати ці два райцентри, Донеччини стане складніше. Воїни 110-ї бригади імені Марка Безручка зараз намагаються з флангів зупинити наступ росіян у районі Селидового. Хлопцям потрібні дрони. Допомогти зібрати кошти ви можете за реквізитами, які будуть у репортажі саме з цього напрямку. В глуха ніч пілоти дронів 110-ї бригади збираються на виїзд. Напрямок роботи у хлопців по-справжньому пекельний – Селидове. Його ворог щодня штурмує і намагається захопити. Усі під'їзні шляхи до позиції під щільним вогнем росіян. Але через рев двигуна потужні вибухи майже не чути. Здрасте. Ці пілоти керують денними важкими бомберами «Лакі Страйк». Росіяни за ними постійно полюють, тому бійцям доводиться щоразу змінювати і ретельно маскувати свої позиції. Розкластися треба ще до світанку. Поки денні винищувачі готуються, нічні успішно працюють. Ось заходять, ще одна. Пішла. Та в досвіда починається справжнє пекло. Канонада щохвилини посилюється. Окупанти знову йдуть на штурм. Напередодні росіянам вдалося з боями зайти в Селидове. Але разом із тим вони атакують по флангах, намагаючись розширити плацдарм. Цей прорив ставить під загрозу оборону одразу двох райцентрів Донеччини – північніше Покровська і південніше Курахового. Під прикриттям авіації, артилерії та дронів росіяни кидають у бій нові й нові сили. Дрони, дрони, скрізь дрони. Навколишні Селидовом села ворог перетворює на руїну. Через системні обстріли місцеві жителі масово тікають, залишаються переважно пенсіонери. Пан Іван розміняв уже 9-й десяток. Чоловік живе сам і нещодавно поховав сусідів, яких убило російським снарядом. Але виїжджати вперто не хоче. Каже, нікуди. Людей багато позалишалось? Та ні. Добре. І ще один пенсіонер. Ми старі люди, остаємося тут. Фронт близько, дуже близько. Та знаю. Це так посу. Поможемо.
Зайдите в пулемет, я всех перестреляю. Пойдем, бери тачку, пошли картошку притянем. Я не потяну сам. Аби хоч якось сповільнити просування росіян, бомбери 110-ї бригади роблять виліт за вильотом. Для атак щогодини ворог підвозить свіжі штурмові групи. Техніку тільки що залетіли прямо в салон, то Урал мали... Два танки зараз. Да, оце тут на углу, де шукаємо пі***. О, пішов на ранєчі, що тут право. Приїхав Урал, повипрігували пі***. З будки в окопи, там куди. Урал розбили. Короче, отбили. Через високу результативність наших дронярів росіяни влаштовують на них полювання. Тому з укриття хлопці виходять, аби лише підготувати безпілотник для чергового вильоту. Хоча небезпека чатує на екіпаж не тільки від ворога. Небезпечна штука? Ну так, да, я ж буду чеку витягувати. Боєприпаси для бомбера Lucky Strike саморобні. Бійці жартують, якщо не дотримуватись суворих правил безпеки, можна легко перетворитись на ціль для свого власного дрона. Так звані самоскиди відбуваються, хоч і не часто, але відбуваються. Головне, кажуть пілоти, через втому про це не забувати. Людей у підрозділах не вистачає, тому доводиться працювати майже без відпочинку. Росіяни наступають, і лінія бойового зіткнення іноді змінюється просто на очах. Кожен день буває по 2-3 рази ЛБЗ міняється. 3 дні тому буквально. Скільки ми? Поки ми були зранку, вони підійшли до нас там метрів на 500 уже. А були десь кілометрів за півтора. От за півдня кілометри вони пройшли до нас. Це ж по посадкам. Це три тежки. Так само, як і людей, на передовій бракує дронів. Завдяки глядачам команда «Подробиць» змогла придбати для 110-ї бригади 5 пташок. Одну з них «Мавік» із тепловізійною камерою вже передали підрозділу. Ще один «Мавік-розвідник» і 3 FPV-дрони ось скоро вже на під'їзді будуть у хлопців. Передаємо, а вас закликаємо донатити за реквізитами, які ви бачите на екрані, спеціально для 110-ї бригади, яка зараз воює на Покровському напрямку. Дякую вам величезно за те, що підтримуєте. А без надійної підтримки тилу українським захисникам просто не вистояти. Війна за нашу спільну країну і нашу свободу триває. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. В офісі генпрокурора триває службове розслідування. Перевіряють, хто з прокурорів зробив собі липову інвалідність. Виявили 2 області з рекордною кількістю, так би мовити, важкохворих прокурорів. У Хмельницькому і Черкаському регіонах інвалідність має кожен 3-й посадовець прокуратури. У столичному офісі закликають усіх прокурорів з відповідною довідкою добровільно пройти повторне обстеження, щоб підтвердити справжність свого статусу. Найбільше прокурорів з статусом інвалідності у нас виявлено в 2 областях. Це Хмельницька область, а також Черкаська область. Там, ну, відповідно, близько 60 осіб в кожній мають такий статус, але переважна більшість, 80-90% з них отримали статус інваліда до повномасштабного вторгнення. ДБР разом із Пенсійним фондом і іншими правоохоронними органами також буде перевіряти усіх посадових органів. Тобто буде проведений такий от аудит. Грубо кажучи, потрібно буде зрозуміти, скільки грошей було виплачено саме цим державним службовцям, які мали оформлену інвалідність. Міжнародний кримінальний суд офіційно визнав Монголію порушницею зобов'язань Римського статуту через її відмову арештувати очільника Кремля Володимира Путіна за ордером МКС. Нагадаю, візит Путіна до Монголії 3 вересня став його першим візитом до держави-учасниці Римського статуту МКС.
після того, як півтора року тому суд видав ордер на арешт через причетність до викрадення українських дітей. Попри зобов'язання, монгольська влада запевнила Путіна, що арештовувати його не буде. Україні це пояснили енергетичною залежністю від Росії. Максимум, що тепер загрожує Монголії, це позбавлення процедурних можливостей в МКС, включно з правом пропонувати кандидатури нових суддів. Оксиморон. Саме так у мережі X прокоментував візит голови ООН Антоніо Гутереша до Росії голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Цитую, генеральний секретар ООН, організація, яка покликана відстоювати і зміцнювати міжнародне право, їде до Казані до міжнародного злочинця, зазначив Стефанчук. Водночас додав, що Гутереш не знайшов часу відвідати глобальний саміт миру у Швейцарії і проігнорував Захід, де зібралися світові лідери обговорити відновлення справедливості щодо України, держави-співзасновниці ООН. Країни БРІКС не підтримали війну в Україні, як того хотів Путін. Про таке заявив речник Європейського Союзу Петер Стано. Він вважає, що кремлівський диктатор намагався вийти з міжнародної ізоляції та показати, що йому тиснуть руку світові лідери та їздять до нього з візитами. Утім, навіть найближчі друзі Москви у підсумковій декларації підтримувати війну відмовились. А Китай та Індія нагадали, що прагнуть миру і готові цьому сприяти. Нагадаю, саміт країн БРІКС відбувся у Казані. На зустріч приїхали лідери 10 країн-учасниць об'єднання і ще низка партнерів, як от В'єтнам, Ефіопія та Венесуела. Росія втрачає зони впливу. Вступати в економічний союз з Москвою відмовився Узбекистан. Про таке повідомив заступник спікера парламенту Акмаль Саїдов. Не допоміг і візит російського прем'єра Михайла Мішустіна, який літав у Ташкент у серпні. Обіцяв, зокрема, переваги для бізнесу, нові ринки збуту і справедливу конкуренцію. Утім, парламентська комісія Узбекистану, вивчивши установчі документи Євразійського економічного союзу, дійшла висновку, що вигоди для їхньої країни там немає. Нагадаю, раніше вступати у БРІКС відмовився Казахстан, а Вірменія заморозила членство у військовому блоці ОДКБ. Американський космічний апарат X-37B, який назвали секретним космічним бойовим літаком, готується до виконання унікального маневру – аерогальмування. Це технологія, що використовує тертя атмосфери Землі для зміни орбіти. Аерогальмування дозволяє зберігати маневровість, не втрачаючи палива. Це вже сьома місія секретного космічного бойового літака США. Розпочалася вона понад рік тому. Завдання апарату – це апробація нових технологій. Офіційно X-37B призначений для наукових досліджень. Утім, завдяки маневровості та витривалості він може діяти як військова платформа, аби відстежувати об'єкти у космосі. 30 тисяч нових зразків насіння із понад 20 країн поповнили арктичне сховище насіння на норвезькому острові Шпіцберген, відоме як Всесвітнє сховище судного дня. Це найбільша кількість насіння, яке сховище отримало за останні 4 роки. І це може свідчити про побоювання щодо загрози великих конфліктів і зміни клімату. Нагадаю, сховище судного дня розташоване глибоко в горах на Шпіцбергені. Щоб витримати катастрофи від ядерної війни до глобального потепління, його відкрили 2008 року як резервне сховище, що зберігає генетичний код тисяч видів рослин з усього світу. Такі новини. Марафон триває. Бажаю вам спокійної ночі. Не нехтуйте власною безпекою. Усе буде Україна.